Бузина. Федір Мамчур. Жив старий-престарий чоловік. Жив самітно. Мав тільки одного єдиного сусіда – Бузька на даху своєї хатини. Бузьок, щоправда, жив не сам. Кожного року прилітав він навесні зі своєю бущихою. Клекотали удвох, вітали старого, а він виходив із хати, дивився з-під долоні на бузьків і щось ніби промовляв до них. Ніхто, правда, не чув, а тільки казали, що було таке. Потім бузьки виводили троє-четверо бущенят і вчили їх літати. Одного разу молоде бущеня, не розрахувавши своїх ще заслабких сил, упало в глибоку прірву, зламало собі ніжку і крило пошкодило. Бачив те нещастя старий чоловік. І хоч який був кволий і немічний, але підібрав зраненого птаха і приніс його до себе. Десь із місяць виходжував його, а коли ніжка і крило зовсім зажили, виніс на двір і відпустив до пташиної родини, яка вітала його радісним клекотанням. Восени полинули бузьки в далекій вирій, минула зима, а коли з-за гір повіяли теплі весняні вітри, повернулися знову до хатини старого. Лиш не старі, а молоді, той самий, якого врятував він від загибелі, і його молода бущиха. І кожне з них принесло у дзьобові по зернині. Поклали ті зернята на долоню старому, і зрозумів він, що не прості то зерна, а чарівні, принесені із країв, де квітує вічне літо. І що тільки любов і вдячність підказали бузькам, які саме зерна потрібно принести старому. Оту зернинку, що приніс бузьок, посадив старий біля самої хати, а ту, що принесла бущиха, над кручею, поливав їх водою з джерела, і зросли із тих зерен небачені тут раніше кущі. Зацвіли вони травневої пори пахучими квітами, бузьків кущ бузковими кетягами, а бущишин білими, схожими на парасольки, суцвіттям. От тоді і назвав той вдячний чоловік бузьків кущ бузком, а бущишин бузиною. Бузок веселив зір своїм цвітом, а бузина дарувала старому цілющі ліки від багатьох хвороб. А коли старого вже не стало на світі, розрослися оті кущі по всьому краю, і залишилися люди вдячні старому, що навчив їх робити з бузини ліки.